Змагалися у басейні трудові резерви. Цього разу спорт об'єднав військових та професійних спортсменів. Загалом в запливі взяли участь понад 20 команд. В кожній різна кількість плавців. Формат змагань – всеукраїнський. Умови для всіх однакові. Сьогодні от очередний год і очередні соревнования, які зібрали сильних плавців зі всієї України. Это и учебные заведения, это и подразделения вооруженных сил Украины, это просто энтузиасты плавания. Наша цель – это дать ощущение всем, что мы вместе, что мы товарищи, что спорт нас объединяет. Мы приехали из Киева, из школы номер 1625, и цель – поучаствовать в соревнованиях, посмотреть, как это происходит. Тетяна – морський піхотинець з Миколаєва. Каже, такі спортивні заходи не пропускає. Я дуже добре відношусь до спортивних мероприятий і вважаю, що для підтримки нас, як учасників бойових дій, спортивні мероприятия повинні бути обов'язково. Вони об'єднують, закаляють дух і відвлекають від проблем, які були у нас на передовій. Окрім бійців із миколаївських військових частин, до змагань долучилися водолази-спецпризнашенці з Очакова. Ну, во-первых, спорт укрепляет здоровье. Во-вторых, для нас интерес, и тем более не забывать своих погибших, в память все-таки. Показати, як треба плавати, прийшли ветерани АТО. Хоч назву своїй команді вони і не вигадали, та настрій у чоловіків рішучий. Команда у нас інвалідів-ветеранів АТО, які вже мають бойовий досвід. Наше завдання сьогодні – показати незламність духу бойового молодому поколінню, тим дітям, які займаються, що нема ніяких перешкод, навіть поранений, не поранений, щоб там не трапилось, головне – сила духу. За кращі результати учасники змагань отримали подарунки, всі інші – досвід. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.